Щорічно 26 жовтня відзначають свято випадковостей. Воно покликане для того, аби задуматися, чи справді випадковості не випадкові. Вірю. А чому? Ну, вдруг так все стане, що буде випадково і збудеться, допустимо, таке буває. А чого ні? Ну, як сказати, я вірю, але я думаю, що всі випадковості не випадкові. О, це завжди несподіванка. Тому що несподіванка може статися в будь-який момент в житті, і тому що це вже, якщо так мало статися, це буде так. І я вірю в випадковість. А чи завжди ви їм радієте? Ну, не дуже, не завжди, але частіше всього так. Деякі люди вважають, все, що трапляється в нашому житті, не випадково. Найчастіше називають це долею. Проте інші ж не вірять у збіги обставин та впевнені, що життя напряму залежить від самої людини. Більшість залежить від людини. Чому так вважаєте? Ну, чого, долю собі сам чоловік. Я може, знаєте, в мене бувають... Ну, приємні випадковості, знаєте, непогані. Так що я краще думаю на хороше, як на погане. Людина має настроєна бути оптимістично і на хвороту, і на все. Не унивати, лежати вдома, а постійно у движенні, в роботі і бути доброму, розумієте? Щоб кожному бажати добро. А не погано, бо погано і вам вернеться. Щось залежить від людини. Ну, а щось залежить від, не знаю, Бога, від долі. Тому що це завжди радісно. Випадковість може бути дуже приємною. Випадковості не випадкові. Ну, я не знаю, ніколи в своєму житті нічого такого не планувала. Ось ця поїздка до Мукачева – це дійсно випадковість. Так сталося. Буквально за одну годину ми зібралися і приїхали сюди. Не завжди випадковості бувають приємними, проте все одно потрібно приймати їх з усмішкою. Не варто шукати в них підтекст, адже сталося все так, як мало статися. Насправді, якщо людина така більш відкрита до життя і позитивна, і не боїться якихось змін, не обов'язково все в неї має бути сплановане, все там до одної до деталі, і вона якби не боїться цього життя, є відкрита і на приємності, то вона буде, скоріше за все, зустрічати ці приємні ситуації. Якщо навпаки йти з острахом, що от зараз може щось статися, і не дай Боже, щось буде там, не знаю, я краще там не йду, і налаштована на якийсь такий негатив, то вона може зустрітися з цим. І це знову таке, вона потім скаже випадково, на що я туди йшла, все пішло не так. Але можливо і в ній це всередині, в людині, яка якби притягує оце щось негативне, бо вона вже на то настроїлася. Заздалегідь потрібно налаштовуватися на позитив, радять психологи. І внаслідок цього всі випадковості в вашому житті стануть приємними. Навіть неприємна, вона мені для чогось потрібна. Вона мене на чомусь навчить, виховає. Тобто все, що стається з нами, ну я вірю, що все для нашого добра. Або для мого досвіду, або для взагалі для мого добра. Щось стається, і тому можемо рахувати все, що воно не є випадковим. Не сидіть на місці без діла і сподівайтесь на те, що щонебудь хороше саме по собі станеться у вашому житті. Адже не дарма кажуть, не чекайте на диво, почніть дивувати самі.